Всім привіт, група aco21, у нас 6-та неділя, другий день. Вчора розглядали трошки HTML, CSS, JavaScript. Я думаю, що сьогодні ми почнемо щось писати. Я маю стягну якусь сторіночку, тобто сторінку хочу зробити якусь певну реєстрацію, форму реєстрації. Да? Можливо, ми навіть зробимо форму логіна, бо там, якщо я не помиляюсь, то Ваня щось робив, ми, можливо, просто зараз постараємось. Можливо, форму логіна. В тебе є форма логіна. А де вона? У мене пушу. Ти коли? Вчора пушив? А, ну давай тоді візьмемо твою форму логіна і підтягнемо. Ну, окей. Оця в'юшка, це вона? В'ю, там є сайн-ін, це я. Тут в мене немає. В якій в'єці? Включаєш? А, зараз включу. Секунду, сорі. Добре, зараз прив'яжемо, у нас там сторінка реєстрації логіна. Подивимося, яка вона, поставимося парафакторити і прив'яжемо. Так, вона зараз знаходиться у нас в іншій гілці, тому ми просто візьмемо, можемо зробити собі мерч. Можна так зробити, от я, логін and password. Да, вона? Я її роблю мерч в мастер. Ось в мене появилися якісь файли. Так, дивимося, що за файли в мене появилися. Ось вони в мене всі є. Потім. Не бачу, де CSS. Оцей sign up. Він же ж теж працює, чи ні? Ні, от тут. Оцей sign in, так? Да? CSS там факт. Тобто в мене є sign in і sign up. Ясно. Оце ми якби можемо замінити, да, весь час, щоб воно у нас... Ну, да, осталось. Будемо використовувати абсолютні шляхи. Коли будемо використовувати такий шлях, то цей шлях, якщо я стояв на localhost, то він буде до localhost додавати, ну, в суті, оцей шлях. І логін. Угу. Є. Тепер ці також ми постараємось позамінювати. І зараз будемо дивитися, що з цього виходить. Так, це у нас форма реєстрації. Ти її тестував, да? Вона працює. Супер, супер. Тепер оці файли всі статичні, да? Ми вже не так будемо меджити, а ми так само будемо, ну, додавати якісь, пам'ятаєте, як ми вчора говорили, serving static files. Тобто ми передаємо якийсь шлях, і сервер сам має знайти цей файл, де він знаходиться, ну, якщо він правильно буде записаний. Бо от оці всі речі, да, то ми їх можемо робити через AJAX, хоча ми, якби, також можливо створити кілька endpoint'ів, там, на register, і на логін можемо створити endpoint, які там будуть далі щось робити. Я думаю, що зараз так і буде, що ми створимо endpoint на register. І endpoint на register все-таки буде вертати HTML, а не JSON. Ну, можна конфігурувати, як ми захочемо. Так, і тут в тебе стиль написаний. Привіт. Так, і тут також, це основна сторінка, да, наша? Це маркер. Це маркер, да? Слідкуйте за форматуванням, щоб у вас, наприклад, зараз я, щоб у нас у форматуванні не було, щоб ми не виходили за оцю крайню точку. Ну, це важливо, бо, ну, тобі ж важко потім буде читати код. Тому бажано, так само можна використовувати Ctrl-Alt-L для форматування. І використовувати. Так, і тут в нього є addMessage. Да? Слідкуйте, ідея дуже класна, взагалі, ну, вона показує, що ти пишеш, PL, там, closing time matches nothing, ну, в такому плані, можна відслідковувати, спочатку, якщо її відформатуєте, можливо, буде взагалі щось зайве і непотрібне. Добре. А справа жовтенькі штучки, ну, справа, ну, жовтенькими таким рисочками показує, бачиш? Да, да. Там на верхній полоски. Ну да, воно, типу, якби і справа ось жовті показує, і червоні, якщо ти щось неправильно написав. Це дуже зручно. Потім, назви бажано також міняти, трошки робити назви, ну, більш, ну, кожен раз додати UDL, я не бачу сенсу. Тобто, можна, якби, це відформатувати і зробити, ну, давайте зараз відформатуємо, наприклад. Сторінки зазвичай називаються з маленької. Sign up, да, там, HTML. Так, sign in, так само, да.
Потім оці всі папки. Да? А я правильно розумію, воно все одно буде лежати, ну, ці сторінки по одній папці, ну, наприклад, там той же статік, і все таке, і ми будемо підтягувати. Так, так, ти все правильно розумієш. Тепер далі, інше питання. Наші два однакових CSS файла. Однаковісінькі CSS файли. Ні, чи не однаковісінькі. Div error. Там різніші варіанти. Тягну не того не в'язати. Та ні, значить тут div error. І тут div error. Однакові файли. Тому я би, наприклад, створив потім sign up. Це взагалі, да, не зрозуміло. Слідкуйте за цим, це дуже важливо, бо якщо за цим, наприклад, не слідкувати, тоді, ну, зовсім неприємно проєкт підтримувати. Ну, дуже, дуже важко підтримувати проєкт. Потім далі, якщо в нас є в'юшка, да, я би в'юшку розділив би на такі пакети, я би там в'юшці написав. Ну, зараз це не зовсім правильно, що вона у нас в пакеті JavaScript лежить, взагалі вона не буде в JavaScript. Але так, поки для зручності, да, я би все-таки повиносив. Були б у мене файли JS, були б у мене файли CSS, були б в мене файли, там, наприклад, pages, да? HTML. Коли в тебе є такі файли, да, ти спокійно береш і рефакториш CSS заніс. Потім видаляєш непотрібні імена. Тобто старайтесь, навіть якщо ви щось десь скопіювали, старайтесь це чистити, приводити до нормального вигляду, щоб нічого зайвого не було. Потім HTML-сторінка міг би принести сюди. Ну. Ну, от в такому плані. Да? І коли навіть у вас появиться якийсь фреймворк, який ви захочете юзати, там, де цікавий JS, там, CSS, то ви будете хоча б знати, куди його. Так, ну, можна там і main page, да? UHTML, add message, це просто я бачу, Марк щось пробував. Да? Нам потрібно просто якийсь main page, основна сторінка, там, де ти на неї заходиш, там індекс HTML. Да? Це не main page. Це не для сторінку ми здавали для AdMessage. Так, день. Хорошо, хорошо, окей. Тоді, перше, як ми будемо з цими файлами, ну, взагалі боротися, як ми їх будемо відображувати. По-перше, ці style CSS, да? Ми хочемо, що коли ми звертаємося, наприклад, до сервака, ось так от, я там пишу localhost, да, правий слеш, там, style CSS, то мені відвертали цей файл, да, або там, щоб була там назва така, от, там, static, да, там, static, чи public, ще часто його public називають, public style CSS, якби, ну, зручно, а потім ми цей public, якби, будемо сюди десь, ну, і, понятно, що правильний шлях би був би ось такий, от, якби, я спускаюся з в'юшки, наприклад, ну, можемо так навіть зробити. View, CSS, Style, CSS, да? Або можна просто зразу, наприклад, View не писати, ну це в залежності від нас, як ми замапимо, так і буде. А тут немає цього, наприклад, ти знаєш, в студії, якщо ти створюєш проєкт, то... Нажати Recording. Зараз ми трошечки відформатували, вивели нормальну структуру, CSS, HTML, JS і тому подібне, щоб у нас от конкретно був пакет, да, або і буде в майбутньому якась папочка, яка конкретно відповідає за конкретно буде відповідати за оцей. Потім далі. Назви файлів. Ну, чесно кажучи, UDairy, JSON, IN. Потім тут використовується Camel Case, тут використовується Snake Case, тут використовується ще точка. Ну, це моя проблема. Я її знаю, що треба виправити. Оці треба визначити просто нормальне іменування файлів. Якщо ми називаємо файли, то хай файли вже всі будуть там не містити, наприклад, UDairy, да? Але тут я вже боюся щось писати, бо до цих файлів може щось бути прикріплено. Тому коли ви міняєте назву файлу, обов'язково подивіться, хто цей файл використовує, да? Щоб подивитись, на нього можна навести, нажати Ctrl-Alt-7, і я бачу, що цей файл конкретно використовується тестами. Тепер питання. Для тестів, як взагалі правильно працювати з файлами? Тест запустився, файл створив, зробив якусь дію, файл видалив. Тому ось тут, от, да, write json to file, завжди треба remove files after tests. Ну, обов'язково надвидаляти, бо воно потім, ну, в тебе буде це... А я просто чищаю, але remove.
файли, ну, файл, да, так, цю колекцію це ми просто імпортували, ну, це ми вже так імпортували, так воно вже імпортовувалось. Дата, не зрозуміло, що це таке, можна написати тут database, да, бо не зрозуміло, яка це дата, теж перейменувати. Йдемо далі, йдемо в юшки, дивимось, HTML, і зараз будемо запускати, по-перше, це не завжди буде правильно. Треба про це думати, бо, наприклад, ти зараз працюєш в локалхості, а потім в тебе буде якесь доменне ім'я. І в тебе ця штука вся злетить. І перестав, тобі всюди треба вписувати 127, 500. Тому, наприклад, що би допоміг би тут JS? Да, JS можна вписати якусь... JS можна було писати якусь зміну, і цю зміну тут використовувати весь час. Да, ви ж бачите, знову дубляється коду. Якось іде. Угу. Якась зміна хост. Що ти кажеш? Якась зміна. Так, да, якась зміна хост, і якась зміна порт. Так, да, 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 да. Так само ось ми робимо. Localhost, так само ми робимо, наприклад, це я взагалі видаляю, це я, наприклад, це ми видаляємо також. Окей, register і логін. У нас є navigation, у нас є register, логін, супер. Так, дивимось далі. Дивимось далі, JS у нас поки немає, ну, якби, може він поки нам не треба, давайте будемо пробувати без нього робити. Ця вюшка, це не зрозуміло, що це таке. А, це My Timeline, це то, що робив... І ви бачите, кожен раз ця штука використовується. Ну, і в тому файлі, і в тому файлі, і в тому файлі. Треба собі задати питання, на що мені кожен раз використовувати? Ну, тобто, можливо, її десь складати, можливо, її десь формувати і в кожен файл, знаєте, як, типу, зміну вставляти, чи можливо, там. Думайте про такі речі, бо вони потім випливають. Давайте. Як у нас там ми називалися? View ми писали, чи як? Чи паблік? Я вже не пам'ятаю. Давайте. Style CSS. Sign up. View CSS, да? Давайте тоді ось так. View, CSS, що у нас сюди був однаковий. Форматуємо код, view CSS, register, правильно. Потім тут що у нас? Ну, ви замітили, тут така штука, ну, хедери однакові, да? Те саме знову робиться, але в мене воно в 20 файлах, і треба про ці 20 файлів пам'ятати. І якщо міняти, то ми, якби, не дуже зручно. Не дуже зручно робити такі от речі. Окей, створили. Тепер далі думаємо. У нас є сервер. І нам треба сервити от статичні файли, да, якось до них добиратися, до цих HTML-ів. Так, як ми це можемо зробити? По-перше, я би хотів би поговорити про таку от папку, яку нам дуже потрібно. Ну, тобто, трошечки, якби, конфіг. Ну, воно взагалі в ресурсах мало бути, але зараз я поки кладу все сюди. Щоб легше потім було працювати. Навіть я може навіть подумав би навіть те, що ресурси прям поклав би сюди. Так, що у нас тут має бути, які у нас тут мають бути файли? От так як ми говорили, config YAML файл. Да, чи config properties. Properties. Config properties, у вас буде лежати ключі значення. Наприклад, у вас буде лежати така штука app, host. Там localhost, app, порт, да, там, 8000. Потім у вас там буде лежати шлях до бази даних, app, db, файл, dbpass, шлях до бази даних. Ну, то, що ми вчора говорили, що буде така задача, звідки ти будеш отримувати. Там ми пошляться в цей дата.txt, да? Ресурси казати, да, типу? Ну, да, да, наприклад. Казати ресурси. Але я, наприклад... Чому не на серце, як нам шлях казати? Або повний шлях. Ну, повний шлях, це ось так він буде виглядати. Але, ну, не дуже зручно, да? Повний шлях так вказувати. Тому я би, а від SRC я би міг би вказувати отакий от шлях. Якби я в SRC поклав би, да, наприклад, ресурси. А, давай, якщо якби я ресурси поклав в SRC, то тоді б я міг до нього звертатися ось так. Зараз копі, пас.
я думаю, що Надя більш би звертатись ось так. Що дуже ж зручно. Тобто, якби я... Що ти кажеш? Ну, я думаю, так, щоб не перенести. Набагато зручніше буде його використовувати. Це не обов'язково переносити, бо воно нам не зовсім потрібно. Наприклад, от оцей resources, я би його, наприклад, переніс. Тепер далі. То, що я його переніс, його ж треба сказати про нього, що ну, я його переніс. Тобі обов'язково треба знайти resources і вписати його data. Text. Ну, ось повний шлях, дата txt, якраз це нас якби, має задовольняти. Тепер далі. Ну, коли я з ресурсів його брати, то я можу використовувати абсолютний шлях не своєї системи, а абсолютний шлях, який починається з src. Бо коли він буде в мене скомпільований, то ось подивіться, то я зможу дивитися от на цю точку. Ну, є така можливість брати з клас пасу. Тобто я можу на клас пас дивитися як з абсолютного шляху. Там є така можливість. Тепер далі. Де ми беремо цей файл? Де беремо файл? Скажи мені. Де ти його використовуєш? Оцей пас. DAO. DAO. User DAO implementation JSON. User DAO implementation JSON. Тут дата пас. І він приходить? Він приходить, коли в run server я вкладаю user implementation. Ось він тут приходить, так? Да? Супер. Давай подивимося, як його тут можна поміняти. Ось він, в принципі, вже тут мені трошечки помінявся. Data pass. Тепер, як його правильно витягнути? Коли ти його витягуєш, read JSON from file, да? То ось, ти використовуєш таку штуку. File input stream, це як без файлової системи. А як же з клас пасу витягнути? Як витягнути, починаючи з цього out, да, і там далі пішло? Файл передати. Що? Файл передати. Не чую. Файл передати саме по пасу. Ну да, як з клас пасу витягнути файл? Ось так. Як з клас пасу? Клас пас – це компільовані твої класи. Як звідти витягнути файл? То з клас пасу можна витягнути файл, якщо взяти безпосередньо. Ну, це така трошечки тема, ми її ще будемо розглядати більш на профі. Я візьму клас, тобто, де цей клас знаходиться. І get. Є така штука get resource stream. І сюди передати файл пас. І по суті, оця стрічка. Так, трошки ми його зробимо, виведемо. Тобто, виходить, я буду брати файл з клас пасу. Ну, от звідси. І оця штука, я коли беру, ну, простий клас я можу взяти, да? Я в даному випадку взяв оцей клас, да? Я міг би любий інший взяти. Просто мені треба було доступитись до клас пасу. Там, де в мене класи скомпільовані. І get resource stream. Ну, там, або get resource, там ще один метод був. І що цей метод мені дозволяє, коли я так виконую? Цей метод мені дозволяє робити наступне. Зараз покажу. Цей метод мені дозволяє робити наступне. Використовувати такі шляхи. Дуже зручно. А не використовувати Сергій, точка, хом, тобто, бо виходить, кожен би приходив і міняв цей шлях. А так як я витягую його з клас-пасу і кладу його в SRC, да, я тоді можу використовувати отакі от шляхи. Тобто абсолютний шлях починається з, ну, з SRC. Клас-пас, типу, це відносно, так? Ну, клас-пас, це якби ти компілюєш класи і складаєш якесь їх в одне місце. І через клас-пас ти... Клас. Да, який ти? Оцей, так? Да? Тест. Так, не прийшло, так? Да? Це дуже класно, що не прийшло, що ми побачили чого. Тому що воно там тест дата називається. Що ти кажеш? У мене просто там. А в тесті, о, супер. Я файл створюю, просто.
шлях показав. Можна створити тут файл, як я казав, зразу, тому що не прописувати цей шлях, просто розтворювати. Ну, в сетап виписати створення цього файлу. Тобто я цього файлу немає для тесту, так? Мені на тест. Я сам створив, типу, я його просто наповнюю, а в кінці тесті видаляю. Так, тому в сетапі його бажано в сетапі його створити. Але в сетапі, ну, тут же не зовсім. Ну, в даному випадку, оцю штуку, да, я можу отак от зробити. Але потім його головне, що видалити. Ні, я зараз тут не буду взагалі, тому що... Так, якщо його тут немає взагалі, то його треба створювати тоді, по цьому пасу. Як його створювати? Ми його створюємо так. New file. Передаємо пас. І кажемо create new file. Ну, зрозуміло, тут може бути якийсь трейкей чи тому подібне, да? Кажу, create new file. І так само цей файл мені треба потім що робити? Видаляти в автор. Ось. Я кажу. New file. Pass. Delete. Якось так от. Ну, запустимо, попробуємо. Тепер я бачу, що в чому в мене проблема з'явилась. Я той файл десь створю, але я не створюю в клас-пасі. Да? Я його в клас-пасі не створив. Тому я його не можу якби видати. З клас-паса є така хороша якби рекомендація, тільки треба читати. Тому б непогано мати ще отакий read.json from file, да? Наприклад, копію такого методу. Зараз подумаємо, як це правильно так зробити. Я його то прочитав. По-перше, мені тут файл output stream. Я тільки можу input stream взяти, а мені треба out взяти. Значить, оцю штуку мені треба замінити на... Ну, я ж тепер всюди читаю, записую. Write.json to file. Ну, тут виникає, коротше, вже така проблема, що якщо я вже тут використовую, да, з ресурсі беру, то якби я і в ресурсі маю писати. І мені треба дізнаватися, де він знаходиться. А щоб в ресурсі мені писати, то потрібно, ну, якби також використати оцей JSON utils, там, class, get ресурс, який я можу взяти URL-ку. Я можу не брати input stream, а можу взяти URL-ку, input stream це не байт, а просто посилання на нього. Передати сюди пас. Дефтати пас. Ось пас. Да. І з цієї URL-ки кажу get file можу взяти. Наприклад, ось так. Загорнути його пару раз. Там є ще такий метод, якщо я не помиляюсь. Get URI. Є там такий метод чи немає? Коротше, якщо немає, то get file. Ось так я часто роблю. Ну і в buffer reader передати, да, файл. Файл ми можемо передати через ось, в принципі, то, що мені і підходить. І сюди, да? Так, передав. Тепер я і читаю з клас-пасу, да? І пишу в клас-пас. В принципі, що правильно. Єдина проблема, якщо ти загорнеш це все в джарнік, да, не факт, що ти зможеш так записати в джарнік. Якщо в тебе файл буде в джарніку. Бо ти можеш джарніка запускати. А джарнік – це архів. І не факт, як він так доступиться до архіву і запише. Можуть бути проблеми. Ну, типу, треба якби про це просто трішечки пам'ятати. Хорошо, окей. Тепер я би оцей метод трошечки поміняв би, я би зробив би ось так от, я вже якщо вже тут return, зразу ту стрінку, а якщо нічого немає, то ми що можемо вернути? Ну, там я не знаю. Або пустоту, да, ти можеш вернути, або вернути null. Все одно ти null там вертаєш. Я би ось так зробив би. Чого я так робив? Ми вчора, може, трошечки говорили з вами про функціональне програмування, чи не говорили? Ні. Ми взагалі про JSON.
ну, про функціональне трошки не то мав на увазі. І потім дивіться, оці методи отакі, от, да, типу, як считати з файла весь контент. Я думаю, що можна з неї to find some library that я думаю, що вже є якась бібліотека, яка дозволяє в одну стрічку читати контент з файла. Тобто, про тривіальні задачі старайтесь думати, що вже, скоріш всього, з файла всі мають читати. І можна робити так, да, якби це не микає. Але можна робити в одну стрічку, скачавши якусь лібу бібліотеку, да, або подивитись, які є можливості от щитування от такого всього. Так, окей, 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 окей. Тепер йдемо далі. Цей нам не потрібен. Я взагалі бачу, що його ніхто не використовує. Хтось його використовує чи ні? А, використовує. Тільки чому проблема? Той, хто використовує цей метод, має знати, що цей метод не працює. Хтось на ньому тест писав. Тому для того, щоб людина точно попала на цю проблему, да, а не думала, що він передав null і йому вернули null, то я би отак зробив. Throw new unsupported operation exception або unimplement operation exception. Тобто я йому кину якийсь exception unchecked, як null pointer, да? І він, хоп, блін, викликав JSON ту стрінку, тут unsupported operation exception. Або not implement. Not implemented exception. Ось норм. Да, да. Ну, прикольно. Типа, чувак викликав, хоп, йому якийсь exception. Можна свій створити exception. Для того, щоб це йому показати. Коли два ексепшена ловимо, да, і робимо одну ту саму дію, то їх можна об'єднувати в один. Якийсь його. Також це можливо. Тут так само, наприклад. Його просто ловити. Ну, бо, але якщо ти робиш, коли ловиш file not found, то робиш одну операцію, а коли робиш його другу, то да, їх треба розділяти. Ну, коли ти ловиш один, то немає сенсу їх якось розділяти. Давайте запустимо тести, получиться у нас чи не получиться. Так, дивимося, що не виходить у нас. Так, не виходить у нас отут. Ми не знаходимо файл. Да? Якщо ми не знаходимо файл, давайте запустимо в дебазі. Run, debug. Так. Ось, я знайшов. Кажу, тест, дата. Не знайшов. А, бо ми ж вже, мабуть, неправильно вказуємо. Коли ми вказуємо тест дата, то там треба його створити. Але створюю, коли я роблю new file create, да, я створюю не в клас пас, а я створюю, ну, непонятно де. Да, тому для того, щоб створювати там також в клас пасі, да, наприклад, або брати з клас пасу, я би, можливо, ще б написав кілька методів, які працюють з клас пасом і не з клас пасом. І навіть я би трошечки не так би робив би, бо дивіться, оцю логіку, коли я так вкладаю, да, це виходить, мій метод конкретно залежить від клас пасу. Логічно? Да? То я би, можливо, цю логіку навіть взагалі прибрав би. І оцю логіку, яка, де я беру, да, з клас пасу, я би її також би вернув би. Так, як вона в мене була зараз? Оця логіка. Я тут просто використовував, як ти використовував? New input file input file input stream і file pass. Ось так було, да? Я би так навіть залишив. Хай краще буде так. Де би я поміняв? Я знаю, що, наприклад, user JSON, да? Або ось самий перший мій. От я бачу, і навіть в ресурсах створившись. Так, зараз секундочку, ми дебаг відпустимо. Тести не пройшли. Йдемо. А що ж ти? Пас, так? Да? Супер. Тобто я ці методи залишу. Я трошечки погорячкував, не так почав робити. А тут, да, коли в мене шлях, я сюди не просто дата пас передаю. А я оцей DataPass, наприклад, це ж в мене ClassPass, ну, з ClassPass витягую.
Я би його з клас-пасу перетворив би повний шлях. Як би я це зробив? Ну, якось, да, зараз так подумаю. Тобто, я би спочатку дізнався клас getResource datapass getFile і цю всю штуку я би загорнув в newFile. Коли я так зроблю, да, потім я можу йому дати абсолютний шлях. Да, я замість передаю файл getAbsolutePass. Тобто я тут то з класпасу витягав, а ті всі методи не поміняв. Тобто така... Ми маємо пам'ятати, я хочу поміняти свій код, але виходить, бачите, як я спочатку неправильно почав міняти. Пішов JSON, поміняв, і потім мене і тести полетіли, і тут. Я думаю, так, а чого ж я тут не зроблю? І туди вже передам. Хай та логіка в мене там залишиться незмінною, да, наприклад. І давайте попробуємо запустити тест. З класпасом ми граємося тільки у мені. Ну, не тільки в мені. Ми... Ти, дивись, ти думаєш, як зробити так, щоб тести не поламати? А як зробити так, щоб не міняти багато коду? Є такий варіант чи немає? Ти завжди думаєш, як поміняти програму, не міняючи багато коду. Я знайшов такий варіант. Це не факт, що це в мені могло бути. Це могло бути якась... Я подумав, блін, а де ця точка? А, це тут. Значить, я її тут, типу, перетворю, та й все. Але тепер ми можемо, що датапас витягнути з того YAML-файла. Да, а тепер ми можемо датапас витягнути з того YAML-файла. Тобто, як ми можемо це зробити? От тут датапас, да, він... сюди якби фігурує, да, то, наприклад, незручно ним керувати, то як би ми могли б, наприклад, зробити? Так. А він не видалив щось? Тобто я просто мав записав, а він не видалив. Ну, що не видалив, можливо, я ж трошки тести міняв, да? Що я міняв в тестах? Setup і не setup. Create new file. Так. І, можливо, не було в нього доступу до видалення. Ну, цілком можливо, що він не міг видалити, бо не було доступу в нього. Mm-hmm. Бачиш, він delayed вертав мені true false, ну, то треба якби... Да. To do test this place. Тобто, ну, я ж кажу, ми відв'язуємо від клас-пас у мені, як я це мав на увазі. Да, да. Тому що в частинах ми не відв'язуємося. Ну, да, ну... Да, все, зрозуміло. Типу... Я прив'язався, мені тепер зручно, але в інших частинах я можу і не прив'язуватися. Бо виходить, оце ж цей single responsibility. Я конкретно записую файл. Що я маю ще знати про клас-пас? Ти клас-пас винеси наверх, цю логіку, а мені тільки передавай якийсь... А з клас-паса, коли візьмеш, дай мені шлях повний. Ну, але це на логіку нашої програми особливо не впливає. Так, ми дивимось, create file, exception тут не було, ну, ну коротше, створює так створює, видаляє так видаляє. Це не цей файл, я думаю, цей файл, це він случайно його створив. А якщо я зараз ще раз його запущу, да, оцей тест, то я думаю, що він створить десь в іншому місці і його в іншому місці видалить. Тобто в ресурсах не буде появлятися, він все видаляє. Це просто ми того разу його створили, він нас закишувався. Окей, тепер оцю штуку цікаво витягнути, да, з якогось, ну, якогось контейнера. Я напишу такий клас, пам'ятаєте, да, який в мене був там, як ми його називали, config-holder, да, ми говорили про нього. Що буде робити config-holder? Config-holder буде витягувати з цього файлу. Це ж singleton. А? Це ж singleton. Да, це може бути або сінглтоном, або може об'єкт, який я тільки один раз буду створювати, тобто вже в залежності від того. Ну давайте, наприклад, об'єкт, який ми один раз тільки будемо створювати. Я кажу, мені потрібен конструктор, і в конструкторі мені потрібно, пам'ятаєте, ми говорили про мапу, да? String, да, key values, да? Чи properties ми її можемо назвати, ну там же як. Так, да, property map, гарна назва. Properties map, так. Да. Тепер що? Так само ми можемо сюди передати шлях, да, і витягнути звідти все. Ми можемо в нативну просто читати по лінії кожній, да, і розбивати. Ключ значення, ключ значення. Ну я більше скажу, що є такий клас, який вміє читати от такі от файли. Mm-hmm.
Називається він properties. Виглядаємо так. Properties. Ось він виглядає так. Ти через за допомогою цього properties ти можеш робити, є такий метод як load. І в load ти передаєш input stream. А в load як я можу передати? New input file input stream. Input stream і передається шлях. Він з цього шляху, ну, ясно. Проблема, що трейкечі можуть бути, да, або проперті будуть пустими, або, не думаю, в такому плані, якщо ти не прочитав, зразу кидай exception. Зразу кидай exception, щоб чувак розумів, ти не прочитав файл, да? Або навіть в такому плані, якщо ти не прочитав проперті, я би кидав якийсь unchecked exception. Unchecked exception, який вообще просто валив програму. Це перше, це якщо він типу файл не знайшов. Да. А друге, це якщо він не знайшов проперті в файлі. Ні, другий файл, перший не знайшов файл, а другий exception не зміг читати файл, ось так от. А, читати. Не в property файлі. Його exception це я читав, хоп, щось заблокувалося. Ну, тобто, в такому плані. І жорсткий диск перестав працювати. Ось це exception. Або якщо я з мережі читав, да, мережа відвалилася. Оце його файл. Так, я його, типу, прочитав. Окей, що тепер з property можу робити? В property є така штука як get. Get property, да. І в принципі, я думаю, а чого б його не містити як в поле? Property, якщо я зайду в property, подивлюсь, то property це по суті хеш-таблиця. А хеш-таблиця це та сама мапа. Ну все, я думаю, знаєш, що мені тоді ця мапа, якщо в мене є property. Да, я його ще й final можу зробити. От я його завантажив. І потім чуваку треба реально, ну, буквально два методи, які ми маємо йому дозволити. По-перше, метод string getProperty. А там статик не треба цю property? Що? Ну, я роблю не статиком, я роблю один екземпляр. Property. Да. Можна? Так, да. Я просто чув, що для таких для того функціоналу використовують, ну, для фігур JSON. Часто чи... А яка мені... Ну, дивись. Ти можеш це ж JSON-у считати. Ні, це не так. Не так. Дивись, вони то роблять, але JSON роблять для того, щоб було зручно тримати проперті. Ти думаєш, я ці проперті тримаю для Java. Якби я тримав проперті для JavaScript, може б я її зв'язав JSON. JSON це деревовидна структура. Зараз в мене не деревовидна структура, в мене лінійна структура, такий value. Ти спокійно можеш JSON тримати. Якщо в тебе багато цих пропертів, вони мають якусь ієрархію, там оце пропертів, це, ну, тоді можна, типу, JSON. YAML файл це той самий і деревовидна структура. Ну, просто тримати JSON, бо хочу JSON, ну, тоді так не підти. Ти кажеш, мені треба JSON, бо в мене складна структура, я хочу пропертів зберігати у вигляді дерева. Ну, тобто, в даному випадку у нас би було отак, APP, дві точки, і почалися нові, так, да. Ну, зазвичай так і роблять, але за допомогою YAML файлу. Ну, по-різному. Тобто, не суть, якби важно, я просто спрощую, там переведете на YAML. Get property роблю key. Ось, в принципі, і так само, ну, все, мені більше нічого не треба. Ну, set property. А set property в мене з файлу. Я не дозволяю йому сетити property так, як він захоче. Okay. Ти считав, юзаю цей config holder. Ну, в принципі, норм. Тепер йдемо в run-server, в мене є config-holder, і в config-holder, по-перше, я можу створити config file pass, да? Він в мене знаходиться, де це він в мене знаходиться, config, там що це, app, config properties, да? Ну, можна перейменуємо його трошки, називаємо його app properties. App properties. Так, зробив, да? Тепер оцей data pass я не буду витягувати зараз, да? А я буду витягувати оцей config файл, ну, з цього property, бо там вже він є. Тобто я оцю штуку можу видалити. Потім що я роблю? Мені треба кого створити? New config holder. Конфіг холдеру я передаю цю штуку, тільки пам'ятаєте, як ми передаємо, да, через ось таку от річ, да. Тільки ми тут передаємо config pass,
Ну і тут там, я не знаю, там get absolute pass, да? Ну, да, стрьомно, але нормально. Config holder. Config holder. І тепер оцей пас ми витягнемо через config holder. Я кажу get property, як там property називається? App. Pass, так називається. DB pass. Запускаємо. Так, крапку з кому, і я ось чу, що не виходимо за ту лінію. Ексепшенів не вилетіло, значить ми надіємося, що все буде. Понятно, щоб перевірити конфіг-холдер, на конфіг-холдер що можна було б написати? Тест. Як пишеться на конфіг-холдер тест? Нажимаю на конфіг-холдер правою кнопкою. Create test. Insane source root. Та Бог з тобою, давай. Тільки не Groovy test. JUnit test. Потім знаходимо, де цей тест має ну, розташовуватись. Він має розташовуватись в тест чи тест? Що в нас там? Дві папки, так? Тест. Тест, так? І тестує метод getProperty. Да, наприклад. Аля. Так. Тест це можна ще видалити. Зайве. Ось в мене є оцей клас, так? Що ми ще можемо тут зробити? Нам потрібно тут ініціалізувати, да, цей property і подивитися, взагалі він читає чи не читає, щоб у нас був цей тест. Тобто, я написав клас, і реально, ну зараз, ну скільки, ну да, можете рахувати, скільки мені там, щоб написати тест на нього. Там, я пишу before. Так, before, як це ми там пишемо? А. Так, що мені тут має? Я маю створити config holder, да? New config holder і передати сюди шлях. Я звідки його копіюю? Я його копіюю от... та прямо ось так я беру та копіюю. Так, і config pass мені треба створити. Я створю create constant config pass. І так само я лінивий, да, не хочу його там все переписувати, я просто сюди ставлю. А що я зробити публічним? Що? Ну, той пас. Та я з ран-тесту я б його не витягував. Це тест іде в клас run-server, щоб витягнути property. Я можу тут теж зробити, типу, новий якийсь файл? Можна. Ну, воно, в мене він тільки read-only, він мене не перезаписує. Ага. Тільки read-only, я перевіряю, чи він є, чи все нормально, чи він лежить там, чи не лежить. Може, я цей тест взагалі в майбутньому візьму та й видалю, то й все. Тобто, я зробив таку от штуку, да? Я знаю, що в мене точно має витягнутися якась штука. Я кажу, давайте так зловимо. У мене є оцей клас, getProperty, це винесемо в зміну, field, Ctrl-Alt-F, field. Ну і перевіряємо, чи є в тебе якесь property. Як тебе перевіряємо, чи є в тебе property, getProperty. Ну, понятно, його можна якби і створити, оцей файл. То, що, як ми створювали, пам'ятаєш, before, ми можемо зробити ось таку штуку, як new. Файл, але його треба чимось записати, якось ініціалізувати. Та я і не хочу зараз цим гратися, але правильно було би створити. Get property і що там, app, що там, host, да? І я знаю, що app host не має дорівнювати нулю, да? Assert not null value. Да? Довго тест писав? Ну, чесно, отак от. На один метод. Тести не пишуться довго. Ну, ти коли тести написав, я можу зробити ось отак от. Все, я чітко бачу. Що прийшло, що не прийшло. Тут ще така є штука. Run test with coverage. Він реально мені показує, скільки ти коду свого покрив тестом. Якщо я нажимаю run test with coverage, він каже, чувак, дивись, в тебе 85 класів покрито тестами, тобто. 85-6-7. Я кажу, прикольно, типу, і починаю вже дивитися, типу, що покрито, що не покрито, а, до речі, можна ось так, до речі, я трошки неправильно. Run test і scourge.
Replace Active Suites, так. Да. Каже. Покрито 60% UDMs. В ДАОшках покрито 50%. В модельках покрито 75%. Ну, модельки то херня може не. REST. Ніхрена не покрито. Ну, тобто, вибачайте мене за французький. Але виходить, все, що в REST, в хендлі. Ну, понятно, що не покрито, бо ми використовуємо. Що для них? Postman. Postman має покривати. Це вже задача Postman. Да, у нас одні тести юніт-тести і інтеграційні тести, да? Тому якби воно не покрито, ну і а це принципі, і правильно. Що? Юнітом ж не покриєш, в принципі. Та там по... важко буде. Ну, да, бо юніт-тест це тестування одного маленького модуля. Ну, це типа передати йому JSON і подивитись, він JSON сконвертував чи не сконвертував. Ну, тобто ти знаєш, що ти читає покривається юнітестом, дивишся на ті, які частини покривається юнітестом, на ті, які інтегрейшн, ти знаєш, що вони покривають. Ні, ну це понятне діло. Ну, а що значить тест, я не можу прийняти? Там теж є юнітести на тесті? Що? Ні, це просто, коли ти запускаєш тест, твій тест, він робить якусь логіку, він проходить якісь поінти. Да? І він просто дивиться, що в тестах, там ти не тести тестами покриваєш, а в тебе є файл тест-дау, по якому взагалі ніхто не проходиться. Понятно, да? Да. Ну, типу. Дуже класна штука. Є певні тулзи, які автоматом перевіряють, скільки у вас з тестами покрито коду, юніт-тест. І там щось там мені якось на роботу влаштовувалось, то мені казали, ми там 90% тестами покриваємо. Ага, звісно. Спій бачу. Ти або одні тести, ну, тобто тести треба писати, треба без фанатизму це робити. В тебе є проблема, ти написав клас, напиши тест на нього. Ну все, ти написав тест, тест працює, красавчик. Це, да, такі дивись, це навіть ж така штука, ти ж себе якби і захищаєш на роботі. Каже, не працює, це твоя проблема, ти запускаєш тести, все працює, дивись. Ну, понятно, що тести можуть бути не такі, але ти сам себе якби впевнюєш в тому, що ти зробив. Там маленьке питання до тесту. Да. У деяких репозиторіях, коли ми відправили, в тому числі про Java, ну, JavaScript, там є така лейбла, як з тестами і... Так, да. Це можна прив'язати GitHub репозиторій до якогось, там, є таке поняття Continuous Integration. Коли ти пушиш код, він сам запускає тобі тести, всі там є скрипти. Тести, білдить проект, і він каже, останній проект не збілджений, там, тести були запущені, не запущені. Так, ось, і він бере тести з проекту, оці от джиги. Ну там є вже як ти налаштуєш. Ні, ну це можна зробити. Так, да, це все можна зробити. Це можна зробити. Ти тільки запушив, тести запустились, це якби такий... Аля Continuous Integration. Це, до речі, дуже хороша думка. Щоб ми... Зараз, дивись, я можу так написати. Це взагалі називається Continuous Integration. Я пишу Continuous, GitHub, Continuous Integration. І ось, може GitHub вже є якийсь. Build test your code is pushed to GitHub preventing bugs from being deployed to production. Автомат, ось є в мене тест на deploy with confidence. Воно не дасть тебе запушити, якщо тебе не виходить в Ну, тут треба просто подивитися, скільки ця штука коштує, чи коштує pricing and setup. Ось, ну, конечно. Open source, you offer the free, open source, no, ideally font, ну, ось, коротше, install for free. Та без питань. Погнали. Да. Що ти кажеш? Ні, але просто реально, якщо це велика компанія, це не такі великі. Якщо це велика компанія, да. І в тебе там, ну... в тебе там хтось, наприклад, якийсь, ну, він пушить код, да? Якийсь, який-небудь, от реальний приклад. Як нас називається? Він пушить код в якійсь своїй частинці, так? І потім, виходить, він не прогоняється тестом, так? Там не він тест, інтеграційний тест, не прогоняється, так? І потім, воно йде, наприклад, в продакшн, а в продакшн зовсім інший аплікейшн, який зв'язаний з цим десь на дуже глибокому рівні, просто впаде. І це може бути насправді реально, якщо цей аплікейшн підв'язані там мільйонні транзакції, це може бути просто дуже добре. Ну так. Да. Давай подивимося. Реально, тиждень зараз таке було. Активували цю штуку? Активували, окей. Потім додати, такий має бути файл у нас як Travis. Travis YAML, да? Наприклад. Я не знаю, чи в нашій структурі ми його типу, запустимо. Ну, давайте пробувати. Мені, типу, я спокійно ставлюсь. Створимо такий файл, як Travis.
створили, да? Давайте відредагуємо, що там має бути. Ну, в ньому має бути, як запускається твій тест. Так, ну що, будемо дивитися, як запускати. Якщо ви теж хочете це робити, не треба теж кожному скачати, так? Ні, нащо ж цей файл поставити собі, просто його. Sign up with GitHub. Так я ж тільки що вже за. Як мієш його запустити? У мене є. Ну, або відповідає, або буде бути зеленим, так. Ні, ну якщо ти не можеш. Ні, ти можеш бути без тестів. Тому що в тебе тести не будуть, і ти зробиш full request, а тести немає, ну всі про що. Так, у нас є UDaily. Ти вишиш, який він проходить, тоді не дасть. Я можу повішати no as a bunch, for this repository. Перевіряй тільки на тести, які є, які не проходять. Ну так, да, воно перевіряє кіє, якщо там нема на чому тесті, то воно не буде казати, що ні, в тебе нема тестів, і я тебе не пропущу. Ні, ну, якщо ти забираєш, то що ти вроді я слухав, що там теж коверіч є. Тобто воно аналізує ті коверіч. Ну, воно правильно, але питання в тому, що якщо в тебе теста нема, то він не скаже, що нема теста. Ось я бачу, має бути якась така от штука. Travis YAML, йдемо туди. Вставляємо. Ставимо. Тільки тут... Java. Що тут? Зараз. А, не Java. Java, що у нас там далі? To default for Ruby, install dependencies, Travis YAML, to git. Ну, треба дивитись language Java, потім sudo enabled infrastructure. Ну, давай подивимося тоді Travis Java YAML. Якщо вийде, то прикольно, не вийде швидко, то, ну, ось тут проблема, я бачу, що просто так, як ми хочемо, ми, скоріш цього, може, і не зробимо. Бо я бачу, що він потребує або Gradle, або Maven, або Ant. І тому треба як Project Using Maven, я, наприклад, Java то вказав. І мені цікаво, чи я зможу використати, наприклад, без Ant, без Maven, і якось без, ну, без якихось таких штук. І, наприклад, ще можемо додати GDK, скрипт, а. You build needs to do during job, you can do it just switch use script. Тобто, я думаю, що це комусь задачку цю можна поставити. Я просто не бачу, як це зараз так на ходу зробити, знаєш, типу, взяти YAML файл, додати туди щось і одразу запустити. Я думаю, що це треба взяти оцей Java language. Потім подивитися, ну, взагалі подивитися overview using Maven, testing against multiple goods examples. Я тоді додам іще? Да, да, так, можу додати іще. Я просто не знаю, наскільки це реально, тому що, наприклад, в нашій інфраструктурі в нас тести лежать в одному місці, да? Я не знаю, наскільки це реально його так взяти, типу, з одного місця запустити, як це сконфігурувати. Якби на це було Maven, якась була тулза для білди, то ми просто б сказали, ось ця тулза, через неї і білд. Тому якби начебто у нас Travis появився, а... а поки, да, якби... Ну, появився, так появився. Окей. А як проще? Continuous Integration with Travis? А? Типу, як... Загуглити? Ну, так, так. Ні, ну, так, що... Да. Там run our test using Travis Continuous Integration. Да, в такому плані. Ну давай ще раз як подивлюсь, якщо вже точно не знаю. Travis, Java, without custom tests. Run any begin to так, дивимось, що у нас тут є. Install any dependencies required. Нам це не. Ну, в принципі, у нас теж install має бути, бо у нас dependency в іншому місці лежать. Run the build script. Ось можна використовувати. А! В принципі, можна написати свої скрипти, які встановлюють наші dependency, у нас dependency рядом лежать, да? І скрипт bundle exec short, тобто можна запускати build. Тільки як перевіряти, якщо ти запустив build, він пройшов чи не пройшов,
Оце цікаво. Ну, тобто я бачу, що можна зайти в оцей документ, почитати його, да? І, наприклад, як робити білд. І я бачу, що білд спокійно можна робити, якщо ми хочемо бранч можна конкретний білдити. Потім можна Python, exclude, це не цікаво, не цікаво. Ось, да. Скинь ссылку в цей. Зараз. Ось отак от. Тобто я тут в скрипті можу викликати свій SH-скрипт, щоб він виконався. Він потім виконається, і в цьому скрипті я можу вписати команду, яка запускає Java. Я можу вписати команду, це ж ти коли тести запускаєш, це по суті Java запускаєш. В інсталі я компілюю весь проект. Але це теж треба через command line подивитися, як робити. Воно має бути на пуші. Коли ти робиш пуш, воно саме запускає Java. Так, воно за... Ні, воно, коли ти робиш пуш, він буде запускати Travis YAML файл. Правильно, і там воно має запускати ну, Java да. І проаналізувати тести. Да, але перед тим, як запустити Java, треба всі тести скомпілювати самому через command line. В нашій архітектурі. Ти його компілюєш, ти потім запускаєш ці тести, ну і дивишся, да, чи ні. Ну, це трошечки, я би навіть Travis би почекав, коли ти з Travis, я би з Мавином ще додав цю задачу. Ну, якби я, бачиш, ну ми подивились, поговорили це класно, що ми про це поговорили, але підемо далі. Так. Тоді є іщу не додається вже на кодзі. Да. Там це іщу, яке з Мавином буде. Просто можна писати Мавин плюс Travis, там, та-та-та-та-та-та. Можна отак написати. Ти просто оце іщу з Травісом додав туди спочатку Maven. Add Maven integration, да? В такому плані, щоб воно разом ці іщу були. Окей. Так, ми до чого ми дійшли? Що ми рефакторили код, запустили, config holder зробили, да? І доходимо до JS, да? Щоб запустити JS і тому і сервити ці файли. Супер. Давайте я напишу якусь таку підготовчу штуку. У мене є, по-перше, цей порт, цю штуку ми також звідки беремо, пам'ятаєте, у нас config holder, get, app, port. Тобто у нас нема з config holder? Ха? Там є порт. Так, да, є, я там додав. Тільки і порт треба в int загнати. Ну, якби бут, загнав в int. Тепер мені потрібно додати хендлер, який буде статичні файли. Ну, я зроблю ще одну таку штуку. Тик-тик-тик. Я її поставлю на всі. На все, що буде йти, що вона ну, перехоплювала ці речі, наприклад. Бо ну, це, по суті, в мене ну, на все, куди б я не пішов, я маю це перехопити. Я не пам'ятаю, чи так треба ставити, чи ось так треба ставити. Треба подивитися, бо, наприклад, якщо я хочу прямо на все, можливо, варто було б отак поставити. Ні, у нас зверху є хендлер. Ти в нього завжди заходиш? Ні. Не всегда. А мені треба так поставити, щоб я завжди заходив. Чого хендлер не треба заходити? Тому static files handler. Не заходить. Да? Ні, я розв'язую. Мені контролер не треба тут. Це логічно, да? Нафіга. Йому треба просто знати, де лежать статичні файли. Да? І йому, по суті, треба буде знати шлях до статичних файлів. Що статичні файли будуть лежати в якомусь там view, да, там, і далі пішло, поїхало. Тобто, щоб ми їх шукали. Тому я, наприклад, передав хам. Тоже з пропорті. Ну, бачиш, ти якби вже, ну, ти якби інтуїція з'являється, да, то можна тут вписати. Можна. Що це таке? Anyway. App, web, static, да? Static files, да, або там просто static. І ми кажемо, що у нас ці файли починаються з позиції view. Да, оцей фолдер, який мені потрібен, по суті. І воно в цьому фолдері вже буде шукати index, styles. Так, все правильно. Так, я от додав його, класно, вертаюсь назад, кажу config holder, get property, додав. Немає в мене цього хендера, що з ним треба зробити? Його?
Раз, створить. Я створюю цей хендлер. Мені проходить не просто property, а мені проходить static files pass. Або static files, то ж вже ми придумаємо в такому плані. Ну, тобі приходить pass до view, а там ще можна... А в самому, так. Я тут можу спокійно написати фолдер, да, який в мене там статік. Статік. Що це саме? Робота з файлами. Ну, тут не така робота з файлами, просто ну, я хочу тримати, де оцей, оця штука у нас знаходиться. Ну і можна в утиліти, це вже як ми винесемо, так і буде. Да, там. Тому в будь-якому разі здається, потрібно утиліти, де читання з файлу, запис файлу. Ну, те, що має. Ну так, да, але тут я тільки, якби, тут папка, тут більше, типа, да, да. Я можу тут утиліти ті і використовувати. Я пишу new file, да? Там, наприклад, static files. Ні, здесь воно просто не new file, просто pass. Це ж ти паса таке. Ні, тут файл в мене. Да. А, може отак от. Тільки, а, да, pass, да, все правильно. Все, в мене ця папочка, якби її тримаю, да? Я за неї зв'язаний, я її тримаю, я можу з нею там щось, якісь дії робити. Да? Я, наприклад, можу перевіряти. У мене є оцей повний шлях, да? І в цього повного шляху я буду додавати той шлях, який мені прийде, і дивитися, ти підходиш чи не підходиш. Тому для того, щоб дізнатися той шлях, да, я там, типу, давайте ми його візьмемо, HTTP Exchange. Так, як взяти той шлях, string? Якщо я не помиляюсь, це query, HTTP Exchange, get request, оцей, да? Get query, ось, отак от. Get query, да, query запит, да, все правильно. Взяв цей query, потім я перевіряю, чи цей query, чи є в мене такий файл. Як мені перевірити, чи є такий файл? Файл, я беру new file. По-перше, мені тут, бачите, я можу передати parent і child, да, а можу якби pass name створити. Я кажу static folder get absolute pass plus, да, я отут не знаю, чи треба слеш ставити, чи не треба, я думаю, що не треба, я надію, що не треба, і плюс query. Я взяв таку штуку. Тепер наступна дія, яка мені, наприклад, дійсно потрібна, то я перевіряю файл is exists. Exists. Що ти кажеш? Може із файл, ну якщо на нас на такому директорії буде точка якась. Ну, а я думаю, що у нас директорії такої не буде. Ми тоді не вичитаємо. Да, але хороша штука. Із файл, да, я з тобою згоден, це якби, якщо це є файл, бо ти ж файл витягуєш, да, ти на директорію. І файл exists, ну спочатку мають скоріш цього ми отак зробити, да? Я трошки погорячкував. І із файл. Тоді ми тобі вертаємо цей файл, як ти хочеш. Да? Ми його спокійно щитуємо тобі, а в тебе є. А в нас же є якісь, ти щось вже таке робив, що щитувати з файла. Тільки ти там JSON щитував, да? Чи там в тебе є, да, вже якась штука. Файл тільки. Я тільки що робив, але воно просто там просто через. Ні, воно там стінг. Воно мені стінг верне, так? Да, воно стінг верне, так. Файл утілс? Чи як він там називається? А, він так JSON утілс. Це якби. Це не зовсім. Це не зовсім JSON. Це просто його можна назвати. Давай ми його тоді назвемо так. От. Я би створив би. Що? Це ж дому, не JSON. Що ти кажеш? Ну, HTML, це ж дому. Він просто дивись, він читає просто string. Але називається read JSON. Якби ти просто сказав read from file, то супер все було б. Ну, не суть важно, і за рефактором. Я кажу файл get там, да, там, я не знаю, get absolute pass, да, там повний шлях. Взяли шлях, зчитали текст, string body, да. І що ми, як там ми пишемо? HTTP, я вже забувся. Де це в мене цей REST? Так. Ось ця, да, штука. А ти я тут штуку створив? У REST там стоїть. Ні, я значить в іншому місці створив, так?
static files. Так в Rust створив. Він же ж в Rust знаходиться. А, в мене просто не обновився чи що? Може подільник спавку Rust зробити? Ось, package, UART код. А, може, може просто він мені показує... Це щось дуже дивно, коротше. А, є, просто він мене не обновився. Понятно, да? Тут треба боді показати. По-перше, не дуже гарно так закривати потоки. А потоки як треба закривати? Старай від ресурсів, да? Пам'ятаємо? Було в лекції про IO. Можна і теж так закривати. Що? Так теж можна закривати. Так теж, а якщо exception вилетить? Ти не закриєш його. Угу. І тут ми, коротше, робимо цю всю фігню, да? Тільки ми беремо баді. Баді, байт, стара дата, взяли і там починаємо вертати, да? Це ми, да, це ми тут можемо. Це ми прочитали. Я не факт, чи воно працює. А хіба не треба закривати обов'язково поток, коли є стра з ресурсами? Що ти кажеш? Коли є стра з ресурсами, знаєш, коли поток самому. Так, ти правильно говориш. Я втрачу з ресурсами вивів, а поток закриваю. Так, все правильно. Ну, давайте подивимось. Не факт, що воно працює, але перевірити, як би хотілося б. Да? Давайте подивимось. Все, що починається. Я боюся, чого я боюсь? Я боюсь наступної штуки. Що оцю штуку, що я написав, да? Угу. Я боюся, що вона на всіх ляже. Оця тема. І тому я все-таки її зроблю якусь уніфіковану. Скажу, все, якщо ти йдеш все-таки на паблік, то тоді ми тобі даємо можливість. Угу. Якщо ти не йдеш на паблік, то можливості не даємо. І тепер оцей паблік, якби, давай одна йду так зробимо. Якось так view чи... Ну, зараз тут просто треба трошечки помучитись з цією штукою. Трошки треба буде з нею помучитись. Ні, так там ніби зірочки не потрібно, просто не треба справа слеш ставити. Я відловлював атаку просто по слеш статік, і воно мені ловило все, все що слеш статік і більше. І більше, да? Ну, зараз... Ось так, так. Окей, давай так, тоді ось так от, да? І тут я трошечки поміняю свій конфіг. Я зроб... Не поняв? Що сталося? Зараз, секунду. От уже він мені казав, ти хочеш міняти файл, не міняй його. Тварь. Я тепер не пам'ятаю, що я писав. АПП, що там, веб. Статік, да? Так. І... Ось так, от, а ми дейлі тоді додаємо, а ми додаємо в'юшку тоді, да, все правильно, ми додаємо в'ю і там всі далі, да. Є. Ми додаємо в'ю. Там дейлі, правильно. Що? Дейлі, правильно. Де-де-де-де-де. Діарі. Да, так само як тут. А у нас дейлі. Дейлі. А, ну це вже пакет сам неправильно названий. В плані, я от дивлюсь на пакет, і це, ну тобто, значить, треба поміняти назву пакет. Ну, пакет так само називається. Блін, я не можу тут зробити зараз. Ну, давай попробуємо. Якщо буде, буде, не буде, ну, коротше, бог з ним. Сервер стартанув. Пробуємо. Local host, що там, 8000, да? Якщо я не помиляюсь. View, да? CSS. А воно ж паблік, здається, чи не? Ні-ні-ні. View style. Як там далі у нас? А папки треба показувати, які там йдуть далі? Ну, да. View, CSS, style, CSS. View, CSS, style, CSS. Так, завис.
Да, давай поставим breakpoint. Запусти. А, тільки ж в режимі дебаг. Запустили. Breakpoint попав. Епана, нема такого файлу. Давайте дивись. UDaily null. Query мені вернуло null. Да? Тобто він сюди зайшов. Значить не query. Давай збільшую. Query мені вернув null. Ось, query null. І тому він не виконався. Так як він не виконався, ми навіть нічим йому відповідь не відслали. А який там текст запиту у нас, коли ми відбували? Ось. Ні, я мав на увазі, що дебаги. А, зараз подивимося? Може якраз. Давай зараз подивимося. HTTP Exchange. URI треба було мені взяти, а я взяв get request. Да, ти все правильно говориш. Якось ту стрінг, отак, мабуть. І потім, і що я неправильно зробив, а якщо ж не записав, то все одно ж треба щось виводити на екран. Ну так. Ну, логічно. Якийсь меседж з ошибкою. Да, тобто, якийсь меседж з ошибкою, да, або щось є, або чогось немає. Потім я би, наприклад, оцю всю штуку, реально, вона мене використовується кілька разів. Я би її виніс в утиліти. Вона ще в кожному цьому. Та вона реально, в кожному хендері використовується. Тому б я HTTP Exchange і оцю штуку просто би виніс в метод. Назвав би його send response. Да? Зробив би його статичним. І ось так би робив би, ну, якби дуже зручно. Да? Інакше, якщо щось не так, ой-ой-ой, якщо щось не так, то я б там казав, там, error, да? Ну, там, file not found, static. Ну, ще можна передавати йому, крім боді, код, з яким ми респонс. Конечно, конечно. Ну, ти вже поняв, ти допишеш, да? Отлично, ось респонс кедр. Давай його ж також передамо. Код. Да, о, вообще отлично. HTTP, код. Good? 404, да. Супер. HTTP код, а чё понимаешь, is always 2000. Чё always 2000, я ж тут 404 передаю. Чи він має... А, короче, хай не харить мене. Подожди, так HTTP код. Ти там змінно написав? Так, да. І передаю сюди. І тут передаю 404. Ну просто він щось, ну, чогось він мені, коротше, бачиш. А ну зараз, мені секунду, який я ще можу хедер? Ага, тут тільки два хедера. Ну, не суть важно. Так. Давай ще разок. Надіємося, що ця штука спрацює. Тра-та-та. Попали сюди, файл query правильно, E8 неправильно, тобто я беру static файл get absolute pass, файл правильний, неправильно, що я ж забувся про оцей, пам'ятаєте, про що я забувся? Я коли сюди передаю static файл, да? Я ж його з клас-пасу беру, да? А там же ж я в run-сервері не кажу, що я беру з клас-пасу. Ось тут, коли я кажу get-property. Значить, це get-property треба перетворити. Що? Клас-пас, new file. Загортаємо файл. Оцю штуку загортаємо, як ми там пишемо, сервер. Ти бачите, що я вже знову одну ту саму дію роблю кілька разів. Да? Оцей беру з ClassPass. Get absolute pass from ClassPass. Да? В такому плані. Було би прикольно, що зробити. Тоже на неї метод. Да? Оцей getResource кожен раз я беру. Ну, тобто воно ж типу, реально підхарює трохи.
А потім я беру потім get file, потім exception якийсь. Ні, ти просто файл береш, там стрінг. File, потім get pass. Потім тут ми напишемо це static folder. Ще разок. Є. Давай. Та-дам, handle A8. Наконец-то. Супер. Умничка. Все, решили одну задачу. Так, решили одну задачу. Зараз будемо приходити до задачі з HTML. Тобто ми по такому самому шляху можемо що доступитись? HTML. Як вона там називається, ця HTML? І зараз будемо другу задачу вирішувати з JS. Так, я відключив. Дивимося, як він називається. HTML. Sign in і sign up, да? Давайте щось одне зайдемо. Так, тут в мене view, CSS, начебто правильно, побачимо. HTML sign in.html. Ура, ура, як приємно. Скажи от про програмуванні, от коли ти бачиш, що щось запрацювало. Да, давай sign up. Sign up викликає register, а register це твій вордай hello, да, мови чи ні? Ну, якби логічно. Треба поміняти просто посилання правильні тут поставити. У цьому хедері. Підемо на перерву. Після цього попишемо ще трошки. Якраз JS попробуємо під'єднати. Так, це записую. Давайте далі попишемо, подивимося, до чого ми дійшли. Ми дійшли до форми логіна, да? Дійшли до форми реєстрації, тому я думаю, що ми, по-перше, зробимо цей хедер, поміняємо, да? Важливо, щоб він не спрацював. Після того, як ми поміняємо хедер, ми зробимо регістр, сторінку ми прив'яжемо до нашого ендпойнту, який Ваня написав, да? І після регістра сторінки, як ми зайдемо, може трошки сьогодні затримуємося, напевно, на півчасика, побачимо, як встигнемо. І потім ми зайдемо на сторінку, яку писав Марк, і там, де додати оці нові іші. І попробуємо через неї додати add-record. Саме через Ajax. Да? Я думаю, хороший план. Отакий ми постараємося його зробити. Так, sign up. Sign up не працює. Зрозуміло, що не працює, бо в мене ця сторіночка. Коли я заходжу в sign in, то коли я йду на sign up, ну, понятно, да? Тут треба view зробити. Як там? HTML. Sign up, ні, це sign up, HTML, да? І таку саму штуку ми зробимо з sign in, да? І так само ми зайдемо, це ми цю штуку зробили, ну, понятно, що ти весь час копіюєш цей код, тебе має це рано чи пізно дістати, і ти маєш нагуглити нормальне рішення, да? Ну, якби... Ясно, бо ти кожен раз робиш одну ту саму. Ти тут щось поміняв, тобі треба в кожну сторінку зайти поміняти. Це має тебе реально дорятувати. Я хочу, щоб ви трошечки погуглили. Що ти кажеш? Partial view? Вже нема. Може є, тільки я не знаю, що як воно, може воно трошки не так називається. Так, і зробимо ось тут, я бачу. Запис включив? Що ти кажеш? Так, запис включений. У мене запис включений, так. Так, myTimeline, в нього є така формочка addAction, і ми будемо через цю формочку і тестувати. Тільки оце щось непонятне таке якесь. Messages, да? Давай, ми поки зробимо так, відформатуємо код. У мене не форматований код, він мене реально харить. Пробачай, Марк. Але нічого страшного. Треба це відформатувати. Так, форма. Оцей я не бачу сенсу у цієї штуки. Інпут, що? А в ді є встроєний для HTML, для JS у Linter. Який? Linter. Ну, для JS. Linter, це ж підкреслював? Щоб він ругався на форматування коду. Для JS немає. Для JS немає. Ну, але для JS це у Ultimate є.
Ну, я взагалі такі штуки через атом роблю. Є такі, да, в атомі є, тобто в атомі мені або саблайм, да, тобто, що вам зручно, реально, ви можете вибрати ту штуку, яка вам зручна, і що з нього зробити. Ну, наприклад, давай, от, як би я в атомі це робив, да, там. Атом, да. В мене встановлений атом, ви теж собі можете встановити атом, я його запускаю через command line, зразу вказуючи поточну директорію. І в цій поточній директорії я починаю, якби, працювати. У мене і CSS гарно підкреслює, що мені подобається, так? А ще і саме не відключається. Так. Ну, свої фішки, коротше, свої фішки. І HTML підкреслює, так? І в'юшку підкреслює. В принципі, ну, JS у мене немає, це ясно, так? Так і Java підкреслює. В принципі, я в ньому можу писати. Ну, я, наприклад, Atom використовую для HTML і JS, а то... Тузу, так, можна. Ну, знаю, в Atom. Там є синтекс, закладка. Ну ось, Java, ти можеш підключати, да, що ти хочеш робити. Ну, давай писати, дам далі дивитися. Як де надо буде JS, ми перейдемо на нього. Поки нам, типу, все не злаштовано. Sign up. Погнали на sign up. Де твої оці, ти казав? Вони в моєму речі. Я їх щось не заливав. У тебе тільки два файли, чи ти там багато щось міняв? Ну, логін не дороблю, до кінця потім треба, скільки там. Нічого страшного. А так два файли тільки там, скільки? Так, і 5, мабуть, нових. Я став тести, вони не пусті. Ти існуючи нічого не міняв, ти тільки своє додав? Існуючи там буде в main контролер, я просто додав, що при реєстрації відсилялось письмо на почту. І це все. Тобто, ну там строчка одна. Все, нормально, з цим справимося. Ребята, дивіться, яку я проблему реально велику зробив. Я робив багато смін, а не робив маленький коміт. Це моя проблема до сих пір, реально на роботі. У мене заноси, я можу писати часами, а потім згадую, що треба зробити коміт. Дуже хороша звичка робити маленькі коміти. Зробив конфіг-холдер, що зробити? Коміт. Добавив static files, serving, зробив коміт. Да? Ну, але ну, можна як робити. Якщо ти вже так, наприклад, git status, я буває роблю ще так. Якщо я, наприклад, не встигаю, да, отак от git коміти, да, поробити, то я ще буває роблю ось так от. Git reset head status. Так, я зроблю спочатку, ну, типа, ось, я ще не робив коміт, да? Я хочу маленькі коміти робити. Тому як я роблю, кажу git add src, да, наприклад, config holder, да, там src ua hardcode config. Да. Config holder і так само src uart code tests. Да, норм. Типу, ну і ще понятно, можна додати ще саму, що ти кажеш? src, да. Uart code всю папку config, да? Тепер git status, так. По суті, оці три файли це в мене config holder, так? Да? Тому я як беру. Ти ж на сервер тоже під config не так? Да, згоден, давай. Git add ua src uart code. Так, да? Git status. Ну тут просто бач, в мене я під run сервер все міняв. Ну, не суть важна. Давай так подивимося. Кажу git commit config holder and using class pass resources. Зробив commit, да? Тепер далі пишу git status. Прикольно додати рефакторинг, да? Я кажу git спочатку static files handler add src uart code в rest. Що ти кажеш? Rest оцей і в принципі static file, ну і в принципі в'юшку також, да, можу добавити. Коротше, вже можу великий коміт зробити src. Ну там просто логічно, що він там. І наприклад я кажу, що git commit refactored view module, да, packages
added, що у нас static, static file з handler, да? Ось так. Git status. Git, ну, забив, да, потім deleted, да, ну, якби deleted наш теж додати, що в мене обновились ресурси, да? Git add resources і git add previous, поки він якби у нас не робочий. Git commit. Ну і тут такий мінорний коміт, типа added Travis, activated, ну тести дещо часто пишу, да, і там deleted, redundant files. Оце правильний коміт. Ну, але я про це забувся, да, і прийшлось хакати, типа. Ну все, в принципі, good, да. Тепер давайте. Зробили коміт і переходимо до того, що нам потрібно. Робимо мерч з твоєю веточкою, да? Угу. Кажу, мерч з твоєю веткою, це мені... Там треба дивитися, що? Так, зараз в мене я хочу оце нижню комірочку таку зробити. Ну, так не виходить, давайте її зробимо так. Git, repository, merch. Оце, да? Да. Давай з ремоута зробимо. Так, він каже, слухай, в тебе тут поміняні штуки. В тебе були і в нього були. Тут треба дуже якби обережно, щоб воно все не злетіло, да? Я беру файли і буду зараз мерчити. Я просто додав паттерники тільки для цього. Сигнатуру методів міняв, не міняв? Ні. Не міняв. Отлично. Давай тоді зробимо. Значить, accept theirs. Бо ти не міняв сигнатуру, я тобі вірю. Mm-hmm. Тепер тест утілс. Що ти тут міняв? Local changes. У мене бачиш тут string buffer якийсь. І changes from server. А, це просто вже йде реалізація. Приймай свої. Все, приймаю свої. Ну, це така неприємна робота, звісно. Accept yours. Mm-hmm. Run server. Треба мій. Дивитися. Треба дивитися. Ну, я там, я а, давай. Main controller. Да, ти, ну, там тільки одна строчка, бачиш. Ще що. Notification, тепер. І все. Одна строчка, да? Да? Ну, тобто, просто, я ж кажу, значить, ми приймаємо. Так, а воно, що, якщо ти в одному файлі в різних місцях відкрив, воно само не автомежиш? Ні. Ні, бо він просто дивиться, що в нього зміни і цього зміни були, і вони не синхронізовані. Він там, в нього є алгоритм пошуку, так, то я тоді візьму твої. Так. Да. Тебе там реально одна стічка додала. Accept theirs. Це. Run server зараз. Merge. Що у нас тут є? Твоїх треба додати кілька... Ну, там хендлерів тільки додати. Тільки хендлерів, да, треба додати? Давай подивимося, зараз їх додаємо. Логін і register handler, да? Ну, значить, це ми додавим. Да, давай ручком все-таки допишу. Там нічого страшного. Accept yours. Все. Тобто тут просто акуратно робіть. Якщо ти переживаєш, то що треба зробити? Запустити тест. Оп. І тест валідатор. А, тут validation exception. Ну тут бачиш. А, ну тому що правильно. App exception, а ми там ловимо validation exception. Validation наслідується. Цьому треба вказати validation. Бо ти там ловиш мать validation exception. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти бачиш трошечки. Ну, тому що ти... Бо ти ловиш тут validation exception, бачиш? Ну, я з цього старого спочатку версії взяв. Ну, да. Вони потім її переробили. Да. Ну, таке буває. Що у нас? Ну, пофіксуємо, бач. Ну, в принципі, ці тести... Тобто, подивіться, тільки виходить, як ти з мерджу мою старою версію собі, потім є, потім з мерджу мою в мейн. Що там, як Ctrl-F чи як? Окей, ребята, починаємо записувати. Щось у нас тоді запис пропало, блін, жалко. Давайте хоча б прорезюмуємо для ребят, які будуть дивитись відос. Що у нас робиться в сайн-апі? Давайте глянемо.
У нас є формочка, да? Ми у формі поставили айдішник, ну, для того, щоб з неї гратися. Ну, тут, до речі, айдішник нам вже не потрібен, ми кожному інпуту поставили айдішник, щоб витягнути ці дані. Потім далі. Іде у нас, так само в мене є input submit button, да? Просто я цю форму, обов'язково пам'ятайте, я цю формочку виніс. Ось, оцей button виніс за форми. Тому що якщо ти і прив'яжеш listener до button, і по дефолту listener прив'язаний до формочки, якщо воно всередині форми буде. Тобто виконується дві дії. І формі дефолтний submit виконається, і JavaScript виконається. Тому для того, щоб формі дефолтний submit не виконався, я його просто виніс із форми, щоб браузер його не прив'язав. Ось, бачите, він поза формою знаходиться. Добре, йдемо далі. Що тут відбувається? Відбувається наступне. У мене є таке, я тут ініціалізую якісь функції. Перша функція мене бере дані з форми, відправляє за допомогою аксу. Друга функція просто прив'язується до цієї submit button, прив'язує мою функцію. Ну, якби нічого такого. Тепер, оце в мене якби вона початкова. Коли я виконую документ add event listener, кажу, коли повністю DOM буде завантажений, я передаю цю функцію, ось init. Тоді виконується. Чого я її не можу просто так викликати? Бо тому що, коли я беру документ getElementById, цей елемент ще міг не з'явитися. Він ще міг не з'явитися, а я вже його беру і якийсь listener. Тобто я би тут отримав undefined, якийсь by exception. Немає елемента. Тому я обов'язково цю функцію виконую в певний момент часу. Я цю функцію виконую і просто до неї прив'язую, беру елемент submit button, до елемента прив'язую, кажу, коли на нього клікнуть, виконаю цю функцію. Send register form. В send register form я беру елементи, з елементів беру значення, беру їх, роблю в об'єкт, ну як JSON хочу відправити, це JSON об'єкт, JavaScript об'єкт, потім з цього JavaScript об'єкта я роблю JSON, ось JSON stringify, ну і відправляю. І тут є така функція також, callback'ом кажу, коли onLoadEnd, да, будь ласка, перенаправ мене на сторінку signIn. Коли onLoadEnd, перенаправ мене на сторінку signIn. Ну і зрозуміло, що цьому onLoadEnd може прийти якийсь мій access token, да, наприклад, чи ще щось. Ну тут в даному випадку мені цей access token не треба, він мені треба буде, на, коли я залогінюсь з цим access токеном, потім кудись перенаправитись. Окей, давайте попробуємо зробити наступну штуку. По суті, схожа в мене штука буде тільки на sign-in, да? Дуже схожа, має бути. А з sign-in я маю перенаправитися куди? На оцю view, на main page. Да, до речі. Давайте ми його назвемо main, да? Main page, чи user page? User page, да? Давай назвемо user page. А цей атом якось прив'язаний до Java, так? Що? Ні, окрема ідеєшка. Ні, просто окрема ідеєшка. А як ти тут редактуєш, що воно зберігає? Так, а я ж папку. І тут ця папка відкрита, і там ця папка відкрита. Так, ідеєшка та редактор. Так, sign in. Так, в мене є username, тут email ми маємо ввести, да? По логін в телеформі і паспорт. Паспорт, все правильно, і ми додавимо айдішники, да? Email. Да, і так само ми додавимо айдішник, пас. Логічно, да? Так само виносимо цю формочку. Ну, по суті, у нас, ну, аналогічні дії зараз роблю. Роблю дуже-дуже аналогічні дії. Беру оду цю форму, яка в мене в скрипті записана. Прямо копіюю. Можливо, трошечки зараз ім'я поміняю. Тепер знову виникає питання, чувак, на що ти дублюєш код? І це все правильне питання. Треба уникати цієї дубляції коду. Знаєш, оці всякі такі от речі, да, як тут же ж можна замінити, що тут можна замінити? Оцю штуку можна замінити, да? Ця штука, ну, можливо, вона така залишиться, не така. Ну, по суті, дубляція коду. Не хочеться одне те саме писати. По тисячу раз. Так, submit button, як він називається? Sign in. Теж ми напишемо ID. Submit button ми написали.
Винести трошки форму. Да-да-да, submit button, send register, тільки тепер на send. Send. Логін. Логін, да? Да, логін. Ну тут... Що ти кажеш? Давай я покажу і... Ну, да, якось так. Да, якось так. Якось так. Якось get access token чи... Я би навіть, знаєте, що зробив би? От у нас є оцей, пам'ятаєте, як ми раніше робили, ось так, sign up, перенаправляли самі, JavaScript сам перенаправляв. Можливо, навіть в цьому моменті я би зробив би просто, взяв би цю формочку і перевизначив метод submit. Можливо, якось так. Тобто, перший раз ми робили так, а тут я би... Кстати, тут немає юзернейма. Де? Ну, да, тут email і пасп. Коротше, давай отак от. Send login form. Поки. Поки так. Юзернейма немає. Видаляємо. Із JSON теж. Email із JSON також видаляємо. Да. Тепер ми тут юзаємо login. Юзаємо login. Тепер нам приходить access token. Да, нам має прийти access token. Да, ми почекаємо цей access token. Get access token and put in cookie. Тобто ми взяли цей токен і покладемо його в куки. А, отлично. На сторінні JavaScript? Чи... Можна і на сторінні JavaScript. Да, якщо. Ну, взагалі кладуть на сторінні JavaScript, це якби клієнт сам собі кладе, а на сторінні бекенда... Просто можна поставити галочку. Запомніть мене, що... Ну, поживіться, що само... Да. Ну, ми там можемо підкласти йому. Йому можемо там підкласти, в принципі. Так, так, так. І перенаправляємо його на сторінку. User page HTML. Подивіться, тепер кожну URL-ку, як ми говорили, да, непогано зробити таку от штуку, що кожну URL-ку перевіряти. Чи ти маєш право на цю URL-ку зайти, чи не маєш? Чи ти залогінений, чи не залогінений. Але це ваша задача, ви про неї пам'ятаєте. Зараз у нас security немає. Тобто ми просто кажемо, що впускаємо всіх, а там вже далі там ти розбирайся. Так, і давайте тепер у нас є оця штука. Все вірно. Тобто моя задача зараз сюди прийти, да? Наприклад, що він мене перенаправив. Я кажу sign in. А, username, понятно. Я ж, треба ж все. Все перестроїти. Sign up. І в мене все старається, бо у нас, ну, ми ці проблеми вже знайшли. Password 1, 2, 3, 4, 5. mail.com 1.2.4.5. І там прямо юзернейм, там не email, а юзернейм питається. Ні, там email треба буде тут. А, це неправильно написано? Давай, напиши. Sources. Я бачу, що в мене він не перезагрузився. Оця сторіночка в мене нової не стала. Значить, я тут не нажав. Що я не нажав? Ctrl-S. Sign in HTML. Sign up нажимаю Ctrl-S. І тут sign in, тільки user page. Ctrl-S. Да. Перезапускаємо. Так. Sign up. Admin. Пресні 1.4.5. Скопіюємо. 1.2.4.5. Що ти кажеш? Не замрачиш, воно вторгало слово. Так. Ну тут в JS не забувайте, є консолька. Консолька показує, ну, так само консоль JS, що щось не так. От. Я вже побачив, що не так.
У нас не send register form, а send login form. Да. Зберегли. Ну, це вже починається реально велика така проблема, коли ти проєкт великий пишеш, да? В тебе багато залежностей. Базу даних бачимо, ми там вже зараз не зберігаємо, вона у нас кожен раз очищається, вже незручно, да? Якісь такі от речі. 1, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5. О! В принципі, зайшли. Тепер треба додати таку можливість, в тебе все відпрацьовує. Ти навіть мені щось вертаєш. Ти навіть може... На те, що я вертав, якраз в мене дуже багато питань. По 200 куки, вони, до речі... Ну, я ж куки тоді відключив. А, ну... Я куки тоді відключив. Я вертаю просто зараз, по-моєму, на... Тому, наприклад, ось тут, перед тим, як куди зійти, да, можна подивитися, що нам повертається в дебазі. Поставити, да, дійсно, що нам повертається. І на серваку подивитися... Модел, DAO, REST, сервак, логін хендлер. Логін хендлер вертає мені send response headers. Логін хендлер вертає юзера, я навіть цього юзера не, ну, не показую. Тому як варіант можна з цим юзером, давайте по-перше тут зробимо HTTP utils send request HTTP change, потім що, ти юзера вертаєш там, да? Так, ну я просто хочу зробити, щоб він вертав access token і зав'язати його десь в якійсь віддільній мапі активних юзерів. І потім через access token, чи вже доступ до цього. Ну, так, да, це вже так треба робити. Ну це я хочу зробити в ближайшому часі. Я вже мені нічого не буду показувати. Пропала енергія. Я показав цей, дописав цей. Єдине, що по задачці, що? Ще якби... Рішення, як передати Хендріку цю шифру. Корси, так? Зараз покажу. Дивіться, проблема в чому. Давай ще цю проблему. Якщо я зараз, наприклад, дам свій айпішник вам, ви все одно не зайдете на цю сторінку. Бо коли ви завантажите, да, ви будете заходити якби з іншої, ну, з іншої URL-ки. І в браузері є таке поняття, як захист по корсам. Що це означає? Це означає, в тебе є якесь доменне ім'я, да? Зараз, секундочку. Якесь доменне ім'я, name, там, .com. І коли ти завантажуєш собі сайт, да? То ти виходив в тебе в браузері, ти завантажив якийсь собі файл, да? Там, CSS. М? І він бачить, ну а потім давайте якийсь HTML, HTML, що ти сидиш зараз на якомусь, на якійсь конкретній URL-ці, тобто він, браузер відслідковує, де ти зараз сидиш, да, там HTML, там, я не знаю, там, Go, там, да, там HTML. Він бачить, де ти будеш знаходитися. Уявили, да? І тут, це ж URL-ка, вона ж конкретно прив'язана до чогось, до якогось доменного ім'я. Коли ти в браузері сидиш, тебе доменне ім'я і ім'я файлу. Уявили, так? Да? Представ, що я просто беру якийсь, створюю в себе якусь сторінку свою, так? Да? Або на якомусь своєму іншому сайті, в якому інакше доменне ім'я. Я створив цю сторінку і тут в мене є AJAX. Це виходить не з моєї сторінки заходять. Да? А з якоїсь іншої. Уявили? І браузер по дефолту захищає отакі от заходження. Тобто він тебе, ну, ти не зможеш це побачити. Ну, браузер буде казати, не можу відобразити дані, типу, дані не працюють в такому плані. Це називається CORS. Розшифровується CROSS. Обж, як воно розшифровується? CROSS. Зараз, оце бачу, я курс пам'ятаю, зараз подивимося. HTTP Access Control Cross Origin Resource Sharing. І це означає, як ти хочеш, Cross Origin Resource Sharing. Ш.
Шерінг. Якщо, наприклад, до тебе звертаються, да? А як запит роблять? Да? До тебе звертаються. Роблять запит, ти їм то відповідаєш. Ну вони в браузері це не зможуть відобразити. Бо браузер каже, слухай, ти звертався з якогось, з одного ім'я, да? Наприклад, у тебе було там одне ім'я, да? Там domain 2. А тобі відповідь прийшла з domain 1. Ти не маєш права це відобразити. Тобто браузер на своїй стороні це буде блокувати. Браузер на своїй стороні буде блокувати, ну, відображення, да? Там буде exception кидати, AJAX. Тобто він буде блокувати AJAX на своїй стороні. Тобто тобі щось прийшло, але він там, ну, фігово його відображає. Ну, коротше, ви побачите, там ми можемо протестувати, запустити додаток, але вже, думаю, пізніше вже. Що ти робиш? Ти в сервері в response додаєш хедери. І що ці хедери означають? Що якщо тебе хтось щось питає, і ти йому, коли відправляєш відповідь, і він бачить, що тут в хедерах дозволено йому ходити, то йому нормально відображає. Тут більше така блокування на стороні браузера під час Аяксу. Блокування на стороні браузера під час Аяксу. Він каже, ти маєш звертатися з одного доменного ім'я. Якщо ти звертаєшся з одного доменного ім'я, все працює. Якщо ти звертаєшся з інших доменних імен, не працює. Коротше, така, коротше, фігня. Ну, воно таке мутне. Реально. Типа, щось вони захищають. Ну, окей. Давайте подивимось, як це можна зробити. Курс, HTTP. Я пишу simple. HTTP. Сервер. Тут мені треба знайти, як це на Java робиться. Зазвичай це просто стандартно підкладається хедер. Так, який хедер підкладається? Підкладається хедер ось наступний. Access Control Origin. Зв'язочка. І Access Control Allowed Methods, наприклад. Да, там. Там тільки один підкладається, чи є? Я це не пам'ятаю. Нам пост. Нам тільки пост. Давай ми тоді заходимо і кажемо, що... Ну, ви зараз цього не побачите, бо це треба... Давай тоді робити так от. Я пишу HTTP exchange get response headers, да, add, і додаємо два хедера. Це тобі треба протестувати. Я тобі показав як. Ти попробуй цю штуку протестувати в себе. Хорошо? Чи вона буде працювати? Окей. Все, на сьогодні все. Бо, да, бо кінця краю немає. І відео вийшло. Да, і відео записав. Да, оцей кусок останній записав.